Це чесні отці, дорогі діакони, дорогі міністранти і лектори, святого Архангела Михаїла, якого в цьому році, як сказав ксьондз-префект, обрано особливим покровителем нашого життя, який товаришує нам під час цьогорічних реколекцій, сміливо можемо назвати щасливим. Засвідчує про це його постава, особливо готовність служити, покірне визнання Божої величі і боротьба за Господню славу. Ці три характеристики щасливого архангела хочу зробити предметом наших розважань. Тому запитую, чи ми, віруючи в Бога, є щасливими? Спробуємо разом шукати відповіді на це питання. Перше, як виглядає наше служіння? Для мене, як єпископа, служіння виражається в турботі про спільноту церкви, тобто про кожну парафію і людей, які до неї належать. Ця турбота має вимір проголошування правди про Бога, звершення таїнств і багатьох інших душпастерських обов'язків. В теперішньому часі важливим елементом мого служіння є організація гуманітарної допомоги і підтримка тих людей, яким війна принесла багато терпіння. Схожим до мого є служіння інших священників та монахинь і монахинь. Ваше літургійне служіння виражається у прислуговуванні біла віфтар'я. Ви є міністрантами і лекторами, тобто тими, які стоять найближче до віфтар'я. Під час богослужінь знаходитеся на найвиднішому місці у святині. Тому ваша поведінка при віфтарі повинна бути взірцем для усіх інших людей, які присутні у храмі на літургії. Поза храмом теж не можете забувати, що ви є покликані до служіння. Вдома, в школі, в колі друзів має вас характеризувати добра поведінка, повага до інших, взаємна допомога, сумлінність, турбота про ваше помешкання, допомога і слухняність батькам. Не можна бути одним в храмі, а іншим поза святинею у щоденному житті. Ісус навчав, що маємо так жити, щоб наші добрі вчинки сприяли наверненню до Бога невіруючих, щоб і вони пізнали Господа і жили в Його славі. Отож, ваше служіння є формою проголошення Євангелія, не проповідями, але якістю вашого християнського життя. Другим знаком щасливого життя є визнання Божої величі. В книзі Второзаконня читаємо такі слова. «Слухай, Ізраїлію, Господь Бог наш, Господь єдиний, любитимеш Господа Бога Твого всім серцем Твоїм і всією душею Твоєю і всією силою Твоєю». Для ревних ізраїльтян
це були словами визнання віри, і кожен віруючий щоденно повинен їх повторювати. Пригадую сьогодні ці слова, щоб ми раз у раз усвідомлювали, що живемо на землі в Божій присутності, на Божу любов можемо і повинні відповідати любов'ю до Господа і ближніх, і маємо це робити з усіх сил, щоб світ довкола нас ставав все кращим. І третій вимір щасливого життя, який відкриваємо у світлі святого Архангела Михаїла, це боротьба за Божу славу. Не маю на увазі, щоб фізично воювати, завдаючи комусь біль і терпіння, але відважитися на духовну боротьбу з існуючим довкола нас злом. Добрим і досконалим способом цієї боротьби є молитва. Ісус Христос сказав: «Коли двоє з вас згодяться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них». У цих дуже важливих словах Ісус вказує нам на зброю у боротьбі зі злом. Достатньо дозволити, щоб Христос був з нами, а тоді зло триматиметься від нас далеко, адже злий боїться Спасителя. А там, де немає зла, панує правда і Божа слава. Пам'ятаєте, що ангели сказали пастухам у Вифлеємі, коли звіщали їм про народження Месії? Вони оголошували, щоб об'явилася Божа слава на висотах, а разом із нею зійшов мир на землю людям доброї волі. Божу хвалу побачили ті, які пішли поклонитися новонародженому Ісусові, і, незважаючи на численні життєві труднощі, були наповнені миром, бо належали до людей доброї волею. Тож, нехай час реколекції буде для вас такими відвідинами Ісуса і поклонінням Месії, для того, щоб відновити у собі прагнення бути людьми доброї волі, наповнитися Божим миром і нести його до ваших домівок, міст навчання, вашим друзям, знайомим, парафіянам. Провадирем у цьому важливому завданні нехай буде святий Архангел Михаїл, ім'я якого означає «Хто ж як Бог?», тобто ніщо понад Бога, бо лише Він, і в ньому є правда, життя і наша надія. При нагоді цих реколекцій дозвольте подякувати вам за ваше служіння біля вівтаря у парафіальних спільнотах. Прошу також, будьте для інших взірцем того, що можна і варто жити близько Бога. Нехай мир та добро вашого життя стає для вашого оточення заохоченням відкривати щастя в співжитті з Богом.